Аграрна політика більшості розвинених країн Євросоюзу помітно змінюється у бік виробництва екологічно чистих продуктів рослинництва. Відвальний обробіток ґрунтів, оранка, скорочує використання хімічних добрив і препаратів для захисту рослинних культур. На оранку припадає майже чверть усіх енерговитрат на виробництво рослинної продукції. Важливо мати не тільки функціональний, але й енергоощадний інструмент обробітку ґрунту. Огляд найефективніших та найпоширеніших ґрунтообробних агрегатів на сторінках газети підприємців АПК «Агробізнес сьогодні». Використання страхування з метою обслуговування конкретних осіб і структур, ухиляння від оподаткування та відмивання доходів – схема далеко не нова. Подібними гріховними справами займається більшість українських страховиків. Цей вітчизняний ринок уже не перший рік ділиться на два табори – класичне ринкове страхування та кишенькових страховиків, які виконують чорну роботу. Хто є хто на страховому ринку, дізнавався український діловий журнал «Експерт». Коментар автора статті Павла Харламова. Мы знаем, что у нас страна с далеко не идеальной системой налогообложения, очень большое количество всевозможных налогов, налоговая нагрузка и давление на бизнес тоже существенное. Соответственно, бизнес всячески старается уйти от уплаты налогов. Да? То есть страховой бизнес, страховой рынок – это стал некой ячейкой, да, через которую можно снизить налогооблагаемые доходы и, соответственно, уменьшить поступление в бюджет и в то же время увеличить объем тех денег, которые вернутся в свой же карман. Цього року український ринок систем кондиціонування та вентиляції знову починає лихоманити після торішнього пожвавлення, пов'язаного із введенням в дію інфраструктурних об'єктів. Однак нині будівництво в таких масштабах практично не ведеться, тому все більше операторів переглядають свої прогнози в бік скорочення збуту і чекають нових цінових воєн. Це, очевидно, стимулюватиме вітчизняних кондиціонерників роззиратися за новими ринками збуту. Де шукатимуть щастя вентиляційні фірми, дізнавались журналісти газети «Бізнес». Фанатка конструкторів Lego Оксана Стоєцька після знайомства з дизайнерами данської компанії та продуктами навчальної програми Lego Education воліла створити на базі цієї програми власну методику розвитку просторової уяви в дітей. Згодом вона отримала назву ProLego. Навчальну програму схвалено у Міносвіти, а її унікальність визнає й компанія Lego. Поєднати бізнес зі справою для душі, приносячи користь дітям – приклад, що заслуговує на повагу. Як цього досягти, наводить тижневик «Інвестгазета».